Дніпропетровщина точно буде з хлібом. Наші аграрії зібрали понад 100 тисяч тонн ранніх зернових. Доклали до цього зусилля робітники Покровського району. Аби особисто подякувати селянам, туди поїхав губернатор. Разом з ним і наш Віталій Гірняк. Комбайнери, трактористи, механізатори. Працювали всю весну і літо, аби восени ми були з хлібом. Бригадир Олександр Малега вже понад 36 років працює у господарстві «Зоря». Любов до землі прищепили батьки. Гарний врожай – то, каже, заслуга всього колективу. Велика заслуга за самих механізаторів. За стажем хлопці працюють. Так що, потім соблюдення всіх технологій вирощування, нова техніка. Аграріям Покровщини подякувати за гарний врожай і нелегку працю приїхав особисто губернатор. Кращі отримали з рук очільника області іменні годинники та подяки. Після урочистостей – зустріч з мешканцями. На особистий прийом приїхали до райцентру звідусіль. Турботи місцевих різні. Непокоїть мешканців Покровщини і дороги. Довелося навіть зупинити рух рейсових автобусів. Скаржиться на своїй вулиці і мешканці Андріївки. Проблема – це по всій Україні, не тільки у нашій місцевості, дороги. У нас виготовлена проєктно-кошторисна документація на капітальний ремонт дороги вулиці Зелена, по якій рухаються молоковози, рухається шкільний автобус. Валентин Резніченко запевнив людей, що в бюджеті 2016-го обов'язково передбачать кошти на ремонт покровських шляхів. Роботи розпочнуть вже навесні. Віталій Гірняк, Олександр Довгань, деталі.